Олександрійські депутати не довіряють нинішньому складу виконавчого комітету. У них є власне бачення на розвиток міста. Є кадровий потенціал, який спроможний управляти Олександрією. Саме тому нині лише надзвичайні події чи питання термінового фінансування бюджетної галузі можуть повернути і тільки тимчасово депутатів у сесійну залу. Ви всі спостерігаєте за тим, що відбувається останнім часом, коли сесії або зриваються, або припиняються. І частіше за все всі сесії завершуються скандалами, тому що сьогоднішній склад виконкому і заступники, в тому числі і міський голова, не мають жодного бажання здійснити зміни, послухати депутатський корпус і піти на компроміс для того, щоб поставити людей у виконавчу владу, яким буде довіряти склад, депутатський склад сьомого скликання. На жаль, до нас не прислуховуються, компромісу сьогодні немає. Останній раз, на останній сесії, яка мала відбутися вчора, ми публічно заявили про те, що депутати міської ради не бажають приймати участь у роботі міської ради у випадку, коли нас не почують і не запропонують нам у Олександрійській політиці, у виконкомі Олександрійської міської ради нові обличчя. Ми із розумінням ставимося до питання життєдіяльності міста. Ми це демонстрували на декількох сесіях, а саме те, що для того, щоб місто працювало, треба, щоб була відповідна програма соціально-економічного розвитку і був прийнятий бюджет міста Олександрія. Як ви знаєте, як ви бачите, ми жодного разу не ставили перепони при прийнятті безпосередньо бюджету і при прийнятті змін до бюджету. Таким чином, всі питання, від яких залежить життєдіяльність міста Олександрія, на сьогодні прийняті, і місто працює, як це має робитися. Мери-депутати представляють людей, які їх обрали, хоча міська рада має більше повноважень, проте згоду треба шукати спільно. Депутати прийшли для того, щоб, або депутатів люди обрали для того, щоб влада в місті значно оновилася. Це саме те, чого не відбувається сьогодні. Я особисто намагався ще на початку 2016 року подати проєкт рішення міської ради про те, що ми бачимо новий склад виконкому. Що ми отримали натомість? Натомість ми отримали те, що проти депутата міської ради Коломійцева Андрія був поданий позов до суду на неправомірні дії. 22 лютого мав відбутися суд по цій справі. Міський голова, як позивач, зняв свій позов, і суд навіть не розглянув питання по суті. Я маю наголосити на тому, що відповідно до законодавства України основним органом, який має приймати рішення, тобто вищим органом влади, є все ж таки міська рада. Міський голова є головною посадовою особою, яка відповідає за діяльність або бездіяльність міської влади. Але все одно вищим органом, як я вже сказав, є саме міська рада, і саме міська рада має пропонувати і затверджувати важливі питання для жителів міста Олександрії. Що відбувається сьогодні? Ті рішення, які сьогодні приймає міський голова і в більшості приймає міська рада, по суті, не впливають на життєдіяльність міста Олександрія. Дуже цікаво мені було чути із засобів масової інформації про те, що саме міський голова був ініціатором підняття вартості оплати харчування. Відбувалося все насправді не так, я хотів би там трошки спростувати цю інформацію, і, на жаль, ми не піднялися там до рівня середнього по області, а я скажу про те, що в місті Олександрія рівень оплати за харчування з місцевого бюджету є найменшим в Кіровоградській області, був найменшим в Кіровоградській області. На засіданні постійних комісій, яке у нас відбувалося перед переглядом бюджету, я запропонував змінити рівень оплати за Особисто я запропонував змінити рівень оплати за харчування. Була надана пропозиція
начальнику відділу освіти розрахувати якийсь мінімальний раціон для харчування, була названа цифра 6,50, 7 гривень. Відповідно, така цифра була закладена до бюджету Олександрійської міської ради. Сьогодні ми чуємо, що так склалося, що це була суто ініціатива міського голови. Тобто я хотів би звернутися до всіх олександрійців і сказати ще про те, що не все, що сьогодні звучить по телебаченням з вуст представників виконавчої гілки влади, є правдою і, на жаль, вводить людей в оману і ставить під загрозу репутацію депутатів Олександрійської міської ради. До міської ради прийшли 80% облич, нових облич, які бажають працювати, у яких є ідеї, які хочуть використовувати раціонально бюджетні кошти, які хочуть заробляти кошти, які хочуть розвивати місто Олександрія, які пропонують якісь новшества, нові ідеї, нові можливості. Але що ми бачимо натомість? Натомість ми бачимо команду професіоналів, які намагаються заперечити діяльності депутатів Олександрійської міської ради. Останній прикрий випадок, коли я вчора із засобів масової інформації також почув, що питання пільгових перевезень було вчора ініційовано на сесії Олександрійської міської ради. Скажу відкрито, чесно, можу навіть пред'явити перелік питань, які виносилися на засідання міської ради, про те, що жодним чином такі питання взагалі вчора не мали розглядатися. А те, що ми сьогодні очікуємо, це ми очікуємо саме повернення відшкодування перевезення пільгових категорій громадян з державного бюджету. Поки це не відбулося, ми працюємо по старій схемі, і якщо це не відбудеться, ми терміново будемо збиратися депутатами і вирішувати питання фінансування відповідних пільг за рахунок місцевого бюджету, як те передбачалося наприкінці 2015 року при прийнятті бюджету на 2016 рік. Тобто, як я вже сказав раніше, питань і проблем в місті дуже багато. Я не скажу, що це тільки в місті, їх багато і в області, і в державі. Сьогодні, як заступник голови обласної державної адміністрації, безпосередньо бачу ці проблеми і намагання вирішити їх на всіх рівнях. Тому не стоїть сьогодні питання або задача у депутатів Олександрійської міської ради тормозити роботу міськвиконкома або ставити там палки в колеса, заважати працювати. Ми просто хочемо бачити у виконкомі тих людей, яким ми довіряємо. Якщо мер ухвалить рішення про формування нового складу виконкому і подасть кандидатури від більшості, міська влада зможе працювати ефективно і демонструвати якість роботи для всіх олександрійців. Все залежить, вважає голова фракції партії «Солідарність» Андрій Коломійцев, від бажання працювати на місто. У депутатській більшості є не тільки таке бажання, але й напрацювання, інвестиційні пропозиції та необхідний кадровий потенціал.